в міру своїх можливостей. Перетворити якусь з харківських вулиць на творчий осередок, де як митці, так і містяни зможуть брати участь у фестивалях чи інших культурних заходах просто неба. Із такою ідеєю до виконуючого обов'язки мера прийшли представники молодіжних організацій. Ігор Терехов відповів, що у місті провулок Воробйова зроблять пішохідним. Проєкт же розробили архітектори, тож це місце може і стати щось на кшталт майданчика для творчого самовираження. У мене є концепція, яку я вам покажу і презентую, я думаю, що вам теж будет интересна моя концепция пешеходной улицы. Я за проведение там именно таких фестивалей, за, причем его можно сделать неоднократно, я помогу. А ще молодь запропонувала розвити у Харкові культуру графіті. Та не так, що будь-яку стіну чи то фасад можна буде розмалювати, а виділити для цього спеціальний об'єкт. Це теж культура, яка розвивається. Якщо буде в одному місці розрішено рисувати, то вони не будуть боятися ночі розрисовувати, вони будуть створювати культурні об'єкти, проти яких потім буде приїжджати, звісно, турист. Ігор Терехов з ініціативою погодився та запропонував місце, де можна це реалізувати. Ну, ми зараз будемо робити білгородський спуск, ну, посипалось все, вот этот старий кирпич. От можемо там зробити, ну, з бетонної стіни, пусть вони розрисують. Що цікаво. А там поток машин якийсь, там людей, підйом КПІ. І ще молодь запропонувала створити культурно-освітній центр, де можна було б з'єднати сучасне мистецтво. Тобто в одній будівлі поєднати театр, виставки, перформанси та безліч інших заходів. Ігор Терехов підтримав і цю ідею. Та зауважив, що займеться пошуком місця, де всі колективи не будуть тіснитися, а навпаки, аби у кожного було місце для розмаху творчості. Яна Щитиніна та Ігор Луханін, Харківські звісті.